Да. Ну, потім пізніше. Телебачення дивиться з по тому, що з козою було. Оце дивіться, як вона лежала тут видно. Не з головою, це отак вона лежала там. Така дирка. Ветеринар, там дирка була туди. Ми це навіть не помітили. Оце ягнятко. Це б'єло, це б'єло. Що собаки виїдають і тако. Що собаки виїдають шею і що, і вилезли. А в 6 це тато побачив. Я вийшов ранком, годин 6 було, мабуть, вийшов я, ну, в туалет вийшов, а подивився напроти, коза лежить. Я подумав, я так собі зрозумів, що це, ніколи я не бачив, щоб коза, але так як заглянув, що будь-то вона щось не то. Я підходжу сюди, то все роздерто там. У шиї, на шиї, у шиї дірка така, що можна 3-4 пальці так легенько можна вкласти. Крови не було, бо вже не було крові. Потім що? Ну, подертий бік трохи. Ззаді я не дивився, так по правді сказати, бо ще не знав, що. А потім вони розказали, що. Ззаді так, що можна руку вкласти було зад. Ще, ну, це ніяк неможливо, собаки це не зроблять. Вим'я. Було в неї у кози велике вим'я, як мале відерце. А якщо воно наповнене, а воно повинно бути наповнене молоком, то воно ще саме велике повне, бо її не доїли тоді того вечора, але залишили тут, не доїли. Потім то і ціле вим'я, ніде нічого, не подерти вим'я, нічого, а сплюснути, як то, що ну, тільки один мішочок залишився. Я не знаю, що це, бо ну не собаки. Ну не собаки. Собака би вим'я розірвало би. Поїло би кусок, м'ясо би їло. Я ніколи не чув, ніколи це не бачив. Я прожив вже, це не було. Це я перший раз побачив, це що то. Ніколи я це не бачив. Ні, не чув таке і не бачив. Там кров, це вже собаку прив'язав. Воно негодно його їсти, так, в зубах. Воно зірвало шкіру, отак живцем відвело. То ви колись, ви от скажіть, в камеру теж. Ви... Після головою було воно сюди, а зад туди, ну зад так трохи підрано там було, воно, шия скусана дуже, дуже скусана, але не було такої дірки, як воно живе. Видно, як воно було живе, то кров не витекло. Видно, видно, воно вже там не. Там було хто. Наїлося вже там, насилося крови, молоко, весело чи що. Я так думаю. Тобто потім... ягня знайшли ще живе? Ще живе, та трохи, так. Воно лише тільки ножкою так більше, нічого. І постійно, то я думав, що воно зараз подохне, але прийшлось дорізати, бо думаю, чого буде мучитися. Сказали, що ні, воно дві сидіти, та воно подерте було. І зад подертий був. Собака пущена була. Собака була пущена, я вийшов з хати, а вона собі лежить. Нікуди, то обично вона десь бігає, десь то, десь я кличу її. А вона лежить перед, ну, 2-3 метри від порога та подвір'я, там, де ми виходимо, лежить. Нічого. На ту я ще одна собака є, я навіть не звертав уваги, що там, то я теж не знав, що це має бути. Так, але ваші собаки цього зробити не могли? Не могли, вони сплять разом. Та прив'язана так, прийшли, та вона ж прив'язана в буді. І кажуть ще, що я щось не дивився, я кажу, що вона в буді не виходила. Не виходила чи боялася, чи що, не знаю. Ну, чогось я не боюся, а от за дітей боюся, чого, що це. Я вже то, здається, що я знаю, чи з чимось йти, чи з ножем, чи з пікою. Та, звісно, вже. Ще виходити, як же це.
Ну, ви можете подумати, що це може бути чупакабра, про яку говорять багато ну, в Україні? Ну, так тепер можу думати, так. Да. Можу думати тепер, бо такого, якщо це можливо, бо більше шор може бути. Я встав рано, пускав худобу, чую, Руслан на мене кричить, десь півсьомого такого було. Я прийшов подивитися, він сидить такий, весь напуджений, каже, що це може бути. Дивлюся, коза подерта, лежить, головою вниз, на шиї дирка така, що... Як то, що з морду туди запихало, кров чіпило, саме на самім горлі. І на животові царапина, типу, як то, що пробувало ну, шкіру здерти, щось таке. І потім дивлюся рядом вівця, теж показую. Вівця теж, вся шия розірвана, кусочок такий десь 30 на 30 самої шкіри здертої з боку. І десь метрів 2-3 від вівці валялося. Ваші думки з цього приводу, що це могло бути? Ну що це, що я знаю, що це може бути. Ну я думаю, якщо собака, то собака би почала і кінчала їсти. Це лиш там попробувала і до кінця не довело. Ну це я думаю лиш... Рем'я ти бачив? Та я не обращав внимання. Ми що, я прийшов, то дивилися. На більш такі. Ви думаєте, що? Ну що я можу сказати, що зараз що хочеш може бути. А я того року бачив, лес біг у мене через город. Зараз таке время, що і леси з'явилися в селі, і гадюки є. Що бачив, я лично до мене коло дому були. А допускаєте, що це може бути чупакабра, яка гуляє Україною? Ну, часі ніхто не побачив ще, що вона така не уловима, що її не можна. Побачити, ну може, така хитра, не знаю навіть, що може бути. Ну, яка, ну це так як на собаку, то не дуже похоже. Ну ви не боїтеся, що до вас, не дай Боже, завітаю в гості? Та все може бути, та що робити? Якщо завітає, то завітає. Ну а не що ж, де цілий день худоба вся бігає по городі. Нічого, слава Богу. Це у нас вдома, да, батько збудив, тому що каже, худобу каже, втратили. У нас коза була і так її перегризло, відгризло в шиї дирку, зробило щось і ззаді ніби виїло статеві органи, така дирка туди. І вим'я таке в неї постійно повне було, раз на день її доїли, раз в добу тут воно сплюснуте. І рядом потім овечку так само задушило. І це сталося метрів 20 від подвір'я, тут дитина грається, от іграшки. Ми зараз вечором навіть боїмося, як це стемніло, забрати дитину до хати, щоб навіть не гралася. Хто ж може таке зробити? Який хижак, чи це собака в когось така, що може зайти прямо в подвір'я і так роздерти шкідну худобу? Я покажу фотографії, то якби вовки чи лиси якісь, то вони би з'їли кусок, від'їли, а це прийшло і зробило дирку в шиї. Чи це людина така, що навмисне таке може зробити? Викликали міліцію, поїхали до лікаря, він подивився, каже, не знаю, якийсь хижак, можливо, собаки. Міліція взяла заяву і все, потім 12 дзвінків, не відповівших, участковий навіть не бере трубку, каже, я вам нічим не допоможу. Але я думаю, можна прийняти якісь міри, щоб такого не трапилось. У нас і в інших в майбутньому, чи якимись спільними зусиллями, чи державними, якусь облаву зробити, чи взагалі, чи офіційно якась, кажуть, чупакабра, чи вона існує. Якщо так, то зробити якусь пастку для неї, на це направити, чи інститут якийсь дослідний. Якщо є такі випадки жертв. У нас коза була, як у когось свійська тварина, наприклад, собака чи кіт. Хто би побачив з вас, наприклад, вашу собаку роздерту таку, чи якби вашого друга, що би ви подумали? Хоча вона давала літру молока, 2 літри молока в день. Я навіть робив бринзу таку добру, як моцарела чи фета, сир. Ми для себе це тільки робили, не для продажу. Так, тримали на подвір'ї козу, вона і як газонокосілка випасає все. І дружила з нами, вона як друг сім'ї, скажімо. І побачити це з твариною, то це жах.
Це жахливо, я вам покажу фотографії, ви додасте до цього. Ми її похоронили з дозволу міліції, але експертизу так ніяку і не зробили. Який хижак може так шкідливо, так по-звірськи поступити? Ми дитині навіть про це не казали сьогодні. Він питає, а де моя овечка, де моя овечка? Вчора каже, я хочу молока, це треба бігти в магазин за молоком. А можливо, це спеціально виведена якась тварина така, котра буде з'їдати і курей, і тварин, для того, щоб не було на ринку, скажімо, на ринку, на базарі молока від свійської худоби чи яйця. Щоб його можна було купити тільки промислово вирощеного, десь там на великих фермах, в великому бізнесі. Як це так, я не можу мати молока від кози, тому що козу щось так звірськи з'їло. Чи це спеціально так виведено? Чи хто відповідальність? Несе хтось відповідальність? Хтось кладе собі питання за такі випадки? Це, а вже чуєш випадки, що ніби на людей таке скакало. На сусідньому селі Клішківці, от звідки космонавт України Леонід Каденюк, там кажуть, жінка пішла до курей і воно скочило на неї. Моя дружина рік назад бачила це, можливо, скажеш, Оксан? Бачила в саду, вона заїхала машиною в сад, каже, вискочило перед неї щось дивне, схоже на кінгуру. Це вона мені потім сказала, коли побачила в мене на емблему кінгуру на насосове, на помпі. Каже, о, таке це воно було в тому. Каже, я таке ніколи не бачила. Ми всі думали, що то дика коза була. Але коли у нас таке сталося на подвір'ї, то треба, щоб прийняла міри держава, чому я звернувся в міліцію, в сільську раду, і для того, щоб попередити інших, щоб вони пильнували більше худобу, закривались щільніше, навіть з вечором з сутінками. І так само якісь міри прийняти, якісь зробити облави, пастки, засідки, визначити, чи є таке справді, то зафіксувати і визнати, і якісь міри боротьби з цим. А особливо будьте уважними за дітьми, щоб дитина не вийшла. Навіть собаки, от коли прийшов міліціонер, собака сиділа в буді і не виходила. Розумієте, таке ніколи не буває, вона гавкає, вона на привязі постійно, але гавкає, тут сидить в буді після такого. Інший пес, котрого пускаємо, він такий більш інтелігентний, він також сидів боязково і така навіть поведінка в собак якась змінена. Я можу позвонити до його керівника. Це не собака була, а щось було погірше, бо собаки воють, вони боються того чудовиська. Понімаєте, боються його, що вони воють, що вони не повинні боятися, тут їх багато є, три є, а вони боються їх. Оце, що прийшло, я не бачив його на очі, але вони боються, собаки боються того, що прийшло, не знаю, що прийшло. Два нозі, 4, 5, 6. Я вже вдома боюся спати, в мене двері відкриті, а я боюся, бо ще прийде, каже, що може задушити, кров висости. Це ви думаєте, може бути чупакабра? Я не знаю. Ну, щось є таке. Таке є, щось, напевно, щоб воно людей не гризло. Понімаєте, якщо людей почне гризти, худобу гризти, то це війна буде маленька. Це треба не спати, треба вооружатися, дежурити. Ну, отак я думаю, що треба дежурити, його вислити, вбити, чи що там, чи вилити, заколоти. Я так думаю, я більше не знаю, що думати. Козочка мене б'є лога, ну, кози є логи, але я з ягнятком граюся, да. А молочко козяче любиш? Да. Але тато зробив козячий сир. Але я хотів запитати за тебе, бо ягнятко пропало і козичка пропала. В минулому році біля нашого садка на полі я зустріла таке якесь незрозуміле явище, істоту. Не змогла пояснити, що це є. Чи собака, і не собака, і не лисиця, і не коза. Нічого раніше такого не бачила і не чула. Ось. Як воно виглядало?
Воно виглядало, от я їхала, це смеркалося десь під вечір, і вискочило воно перед автомобіль. Спочатку на чотирьох, потім стало так на задні лапи, і воно якби вагалося, куди йому бігти, чи вперед, чи назад, злякалося світла від авто. І назад побігло в сад. Ну, воно з'явилося і зникло. З'явилося і зникло. Це було секунди просто. Але я була якби в загадці, що це таке. Ніколи таке не бачила. Саркастично ставилася до всього, що чула про цього чупакабру. А допускаєте, що могла бути чупакабру? Я допускаю, так. Після того, як я це читала в інтернеті, то зрозуміла, що це, напевно, тільки воно. Ну, зайди в будь. Я відкрию йому зуби. Покажи зуби його. Да? А, може це, як ти думаєш? Ні, це робота не собак. От я сам здивований, це навіть... Що це може бути за така звірина? Це для мене, кажу, це дивина. Тобто собака будь-якої породи, жодної породи не могла? Ні, так, вони пірвали би, розірвали повністю би, там, голову би від'їли. Ну це, кажу, це для мене шок. Це навіть я би, от, ну лисиця так не зробив, вовк так не зробив. Це перший раз таке бачу, що це. Ну, а ви чули це... колись про чупакабру? Ви можете подумати про те, що я це чув, бути? Ну чув, ну але наскільки це правда? Я її ніколи не бачив. От. Ну я знаю, наскільки воно може бути правда, та чупакабру, що воно, як що воно собою представляє, як воно нападає, що воно робить. Ну, чия така робота? А чия, як думаєш, чия робота могла би це бути? Такого хижака. Я навіть це... Може, це людина, яка Я що? Ні, людина. Да ладно, людина. Воно, якби, допустимо, воно хворіло, так? Могло там, ну, вмерти, впасти, там якісь би такі, що повзає, щось могло. Це ще, я би ще повірив, що з якихось таких... Лазунів. Да, що виїло то. І то, що так шиї? Ні, та ні. Це тільки воно починало з шиї. Воно спочатку її в шиї оце зробило, а далі вже, коли воно було, вже лежало, то воно далі вже собі їло. Кстати, воно внутрішності теж повиїдало? Чи? Ні, внутрішності ні, лише в шиї. Статеві органи, ось собаки можуть їсти статеві органи інших тварин? Значить, от дивіться, собаки, вовки, що вони? Вони роз'їдають, от, допустимо, живіт і внутрішності в першу чергу виїдають, а далі вже їдять все остальне статевих органів. Що... От допустимо, худоби, так, то вони можуть там вим'я їсти. Можуть, тут вим'я не тронути, хоча молока нема. Отут. Да ні, це не собаки, це ісключено. Ні. Плавуниці, за тачками, да, лазити. Да, звісно. Факт дуже дивний. Тварину, яка це зробила, на жаль, ніхто не бачив. А покуси, да, досить дивні такі, не схожі на собаку, яка би могла так понівечити тіло, подерти і, можна сказати, поїсти, поласувати. Там мало тільки на шиї укус, і видно кров, чи поссало, чи що, я то не знаю, не можу вам сказати, але факт. Був на ліцо, можна сказати. Так, а за час вашої роботи в сільській раді, от ви стикалися з такими випадками? Ну, не стикалися. Десь бачили люди, говорили, щоб десь бачили на полі дивну таку тварину, яка мала короткі передні лапи і довгі задні. Похоже би на собаку, похоже би на вовка, ну таке щось. Але більше ніхто в селі ніби не постраждав так. Будемо казати, так як ми чули, що такі тварини називають чупакабрами, і вони їдять там, не їдять, а пошкоджують, вбивають кролі. Ну, у нас таких фактів не було. Це перший факт, коли тварини постраждали від невідомої звірини. Це такий випадок цікавий, неординарний. Ну, щоб казати, краще би зловили ту тварину і дослідили її як слід.
А козу ззаді органи. А чи чули ви про чупакабру і чи вірите в те, що вона тут десь існує, бігає? Та чув, що і в селі казали, що теж вже і в одних курить. Кажу, ну, порадилось світло, включає світло, вона тоді тікає. Ну так, такий бар'єр бере 2 метри. 2 метри забор і так скаче, що капець. І дуже біже скоро. Крилики теж були. Ну до вас, до мене, слава Богу, ні.